Вітаю вас. Інформаційна служба телеканалу АТВ. Об'єктивно про найактуальніші події регіону 8 лютого. Сьогодні у випуску. Не сплатив аліменти. За кордон не поїдеш і кермувати не зможеш. Батьки-боржники тепер обмежені в діях. Мер Конотопа має бути звільнений. Активісти віддали в міськраду документи про судимість. День відкритих дверей. До СНАУ задля знайомства з міжнародними програмами з'їхалися студенти коледжів. Не сплатив аліменти – за кордон не поїдеш. Батьки-боржники будуть обмежені в діях через свою безвідповідальність. В Україні вступив в дію новий закон, завдяки якому значно спрощується процедура покарання тих, хто не сплачує кошти на утримання дітей. В Україні понад півмільйона впроваджень проти аліментників, з них 16 тисяч на Сумщині. Наприкінці 2017-го за ініціативою Мін'юсту був прийнятий закон про посилення захисту прав дитини. І вже 6 лютого новий інструмент для здійснення заходів примусу до неплатників аліментів вступив в силу. Лише за добу дії нового закону виконавці на Сумщині сформували і винесли 130 постанов. Говорять, процес відшкодування заборгованості пожвавився, бо санкції до боржників серйозні. Найбільша сума заборгованості, яка була в минулому році, це було майже 100 тисяч гривень. Це боржник по місту Шостка. І, знаєте, так сталося, що фактично він ці боргові зобов'язання зразу погасив після того, як зрозумів, що фактично в перспективі можуть бути такі до нього санкції. Велика заборгованість є у нас по Тростянцю 45 тисяч на сьогодні. День і за заявою сторони була порушена кримінальна справа навіть. Три місяці не сплати коштів дитині – людина в єдиному державному реєстрі боржників, а відтак обмежена у своєму пересуванні. Раніше державний виконавець, навіть для того, щоб обмежити управи виїзду за кордон боржника, необхідно було звернутися до суду. За минулий рік тільки таких звернень було 450 по нашій виконавчій службі в області, а задоволених була тільки третина. То сьогодні це не потрібно робити. Державний виконавець просто виносить постанову і просто направляє її до відповідного органу. Це прикордонний орган. І зразу ставиться відмітка, і при виїзді за кордон вже зрозуміло, що в даного боржника будуть великі проблеми. Тих, хто має понад піврічну заборгованість у сплаті аліментів, позбавлятимуть права виїзду за кордон. В них вилучатимуть права на керування транспортним засобом, обмежать права користування вогнепальною, мисливською чи пневматичною зброєю. Тим, хто не працює, немає жодного майна і, відповідно, не платить аліменти, соціальні роботи. Тепер вже такої можливості уникати від сплати аліментів в нього не буде. Тому що законодавець передбачив, що якщо є така ситуація, є заборгованість, боржник ніде не працює, немає автомобіля, немає майна, то державний виконавець готує відповідну постанову, якою протокол складає, направляє протокол до суду. І суд вирішує питання щодо працевлаштування на соціальні роботи такого боржника. Крім того, для вивезу дитини за кордон не потрібна згода батька, який більше півроку не сплачував дитині аліменти. Достатньо довідки від державного виконавця, яка дійсна впродовж місяця. Виконавче провадження не закривається навіть коли дитині виповнюється 18 років. Якщо існує заборгованість, вона має бути погашена. Ольга Галицька, Сергій Метенко, АТВ. Злісних неплатників аліментів відтепер не лише позбавлять закордонних поїздок, а й права керувати автомобілем. Відповідний закон вже набув чинності. Чи не занадто він суворий, ми поцікавилися у сумчан. Правильно, вони можуть змитися за границею працювати, а тут дитю взагалі нічого не перепаде. Це, я вважаю, теж правильно, наприклад. Тому що, так, діти повинні не страдати. Ні на бабушек і ні на мам. Кидати тільки, щоб пускай як хочуть, так і викручуються. Папи повинні теж приймати участь, хоч немножко. Так що я так думаю, що правильно. Ну, я думаю, що правильно. Так і треба. Ще треба ще гірше, що їм. Взагалі треба за ними, не знаю, слежку встановити. Все правильно, я підтримую, да, я підтримую. Я вважаю, що це нормально, так їм і треба. Треба платити, хай платять своїм дітям. Вони повинні, це їхній долг. Як ушов з сім'ї, все, повинен платити. Я вважаю, що це правильно. Я согласен з мнением жени, согласен. Все относительно, в принципі. Ну, з одної сторони, ну, за границю ограничувати, в принципі, і по Конституції не можна. Выезд человека, ну, в зависимости только ограничения по уголовным делам. Ну, а в принципе, если у отца есть желание поехать денег заработать, то может быть и плохо. А с другой стороны, в принципе, пусть здесь поднимают экономику и зарабатывают на деток своих. Ну, по водительскому, в принципе,
Наверное, да, соглашусь. Забрали, пусть думает головой. Я думаю, що це нормально. Потрібно діткам платити аліменти, тому що якось їм треба жити. Так що це все нормально. Правильно, це правильно. Це давно вже потрібно зробити. І хто, в Верховній Раді сидять, по п'ятеро дітей відпустили, як этот, бросили, і поэтому пусть платять. Я думаю, правильно. Злосних неплатників треба карати строго, тому що їх безнаказано всіх чим далі, тим більше. Так що, я думаю, правильно. Мер Конотопа Артем Семенігін незаконно займає посаду і має бути звільнений, впевнені активісти громадського об'єднання «Сумчани». Саме тому і рушили сьогодні до райцентру. Які документи передали до міської ради та на яке рішення чекають – дивіться далі. Поставив мадам один із оригіналів рішення суду, воно підшите, це головне. У 2014 році Артем Семенігін отримав судимість за шахрайство, стверджують громадські активісти. Рішення суду, що це підтверджує, передають до канцелярії Конотопської міської ради. Ми сьогодні приїхали сюди і вручили, відповідно, як це передбачає закон про місцеве самоврядування, стаття 79, належним чином завірено рішення суду щодо притягнення до кримінальної відповідальності нинішнього Конотопського міського голови Семенігіна Артема Юрійовича. Згідно закону, він має бути звільнений не пізніше наступного дня. У 2010-2012 роках Артем Семенігін під виглядом інспектора «Київенерго» збирав гроші зі столичних підприємців за фіктивне підключення до електромережі. Про це, говорять активісти, свідчать судові ухвали трьох інстанцій. Він вчинив шахрайство в особливо великих розмірах. В рамках кримінальної справи, в рамках вироку, який ви можете прочитати, навіть в загальному доступі, його було засуджено до штрафу, а також присуджено погасити відповідним потерпілим в рамках цієї справи більше 150 тисяч гривень. В даному випадку мова йде про злочин середньої тяжкості, бо він передбачає покарання до 5 років позбавлення волі. Тому його судимість буде погашена або ж через 3 роки після того, як буде ним сплачено штраф, а це, як ми вже сказали, відбулося 3 тижні тому, або по спливу граничної межі, тобто по спливу 5 років з моменту вступу в законну силу відповідного рішення суду. Воно вступило в законну силу в березні 2014 року. Про судимість Семенігіна відомо і депутатам міської ради. Голова, впевнені обранці, не справляється зі своїми обов'язками. У нас не прийнятий бюджет і працюємо зараз за тимчасовим розписом. І якщо брати на благоустрій міста тільки за січень, у нас було більше 2 мільйонів, там 2 мільйона 200 тисяч виділялося. Тобто ці 2 мільйона мають використовувати, могли використовувати і у цьому році. Це все не було зроблено. Тобто менеджмент у місті взагалі не кваліфікований. Сам міський голова на момент снігопаду був у Альпах. Згідно закону, говорять активісти, рішення про звільнення має бути прийнятим не пізніше наступного дня з моменту отримання документів, що підтверджують судимість. Тетяна Мостіпан, Володимир Спасьонов, АТВ. За даними Світового банку, за останні чверть століття відбулось падіння української економіки майже на 42%. Найбільші проблеми на підприємствах вітчизняного машинобудування. Депутат Сумської обласної ради Андрій Грек говорить, попри план дій, який має опозиція, уряд не збирається шукати вихід із цієї ситуації. На початку 90-х за виробничим потенціалом і чисельністю населення Україна була другою державою СНД після Росії. Сьогодні, за даними світових інституцій, з лідерських позицій Україна опинилась на дні міжнародних рейтингів. Но за 25 лет управления нашей независимой Украиной мы потеряли экономики на 42%. За последнее время мы потеряли порядка 200 крупных машиностроительных предприятий. И все остальные, которые сейчас остались на плаву, естественно же, они близки к закрытию. Їх продукція, говорить депутат, була орієнтована на російський ринок. І припинення економічних зв'язків через військові дії поставило українську економіку на межу виживання. Водночас обіцяне європейське вікно експорту для українських товарів все ще міцно зачинене. Для того, щоб наші підприємства працювали на ринках Європи, треба пройти серйозну європейську атестацію і аудит.
Это стоит очень больших денег. Естественно, наше оборудование, которое сейчас находится, оно довольно-таки устаревшее и не модернизированное. Поэтому очень тяжело будет конкурировать. Вот. И как только наше оборудование достигает того уровня, мы хотим его реализовать в Европу, естественно, перед нами какие-то появляются непонятные пошлины, которые наш процес тормозят. Немає ринку збуту, а отже немає перспективи і для промислових гігантів Сумщини. Сумської НВО, це флагман машиностроєння. Этот темп был задан еще давно. Сейчас, конечно, ситуация там близка к критической. И люди отправлены на неполную рабочую неделю. Пятимесячная задолженность по выплате заработной платы. А все это следствие того, что вот сейчас происходит в нашей стране. А государство об этом почему-то не заботится. Дбати про створення внутрішнього ринку збуту мають урядовці, підтримуючи вітчизняні підприємства замовленнями. Однак, говорить обласний депутат, подібні проблеми чиновникам державного рівня не цікаві. Ми депутатським корпусом неоднократно обращались к президенту, прем'єр-міністру Верховної Ради, для того, щоб вони допомогли обезпечити наші підприємства отечественними заказами. Но наши обращения остались без ответа и по сей день. Заболевший был вопрос, когда Сумское НВО выиграло тендер по Уктрансгазу. Вот, порядка там 2 миллиардов гривен. Это обеспечило бы, конечно, хорошую загрузку для предприятия. И, естественно, помогло выплатить задолженность и заработную плату всем работникам. Но этот тендер был отменен. Если вдруг какие-то заказы будут, если вдруг получится добиться каких-то государственных заказов, практически будет некому их выполнять. Опозиція говорить, має план виходу з кризи і порятунку національної економіки. Натомість влада продовжує чекати міжнародних фінансових траншів, заганяючи державу у боргову яму. Тетяна Полозова, Сергій Метенко, АТВ. В СНАУ – день відкритих дверей. До аграрного вишу з'їхалися студенти 6 коледжів університету. Їх ознайомили з міжнародними програмами про співпрацю, які дають змогу не лише пройти практику та навчання за кордоном, а й побачити світ. Аби перевірити рівень знань, учасники заходу пройшли 20-хвилинне тестування з англійської та німецької мов і отримали сертифікати. Детальніше в нашому матеріалі. Міжнародна співпраця – пріоритет роботи СНАУ. Нині аграрний виш має більше 90 угод про співробітництво з іноземними вишами та сільськогосподарськими підприємствами, які стосуються академічного обміну, фахової практики та навчання. Завдяки цьому більше 600 студентів СНАУ щороку виїздить за кордон. Найчастіше обирають Польщу, Німеччину, США, Австралію. Перший і найголовніший крок до здійснення мети – вивчити мову хоча б на рівні А2 або Б1, а потім пройти співбесіду з партнерами з-за кордону. Сьогодні про це розповідають 70 студентам з 6 коледжів СНАУ, які приїхали до вишу на день відкритих дверей. Я дуже горда з того, що, наприклад, у 2017 році СНАУ став учасником 2 Erasmus+ проєктів. Трошки статистики. В Україні було отримано 8 проєктів за участю українських партнерів, і ось із 8 – 2 – вони є в СНАУ. Це дуже важливо, бо ці проєкти, вони фінансуються з боку Європейського Союзу. В них приймають участь дуже багато європейських вузів. І це дає нам можливість організувати для наших студентів навчання в цих вузах-партнерах протягом семестру. Або, наприклад, проєкт, який ми маємо вже досить тривалий час за підтримки фонду ДАД, це німецький фонд академічного обміну, з університетом прикладних наук Вайнштефан Трісдорф, Німеччина. Саме завдяки німецькому проєкту академічного обміну ДАД та університету Вайнштефан Трісдорф, де молодь навчається півроку, студенти СНАУ отримують подвійний диплом. Випускники, які скористалися такою нагодою, кажуть викладачі, 100% працевлаштовані і мають гідну заробітну плату. Вже 3 роки фонд академічного обміну ДАД у Сумах представляє Карстен Грунвальд. ДАД організує та фінансує обмін студентів, преподавателів, докторів, аспірантів в усьому світі між університетами.
Для этого создалась моя организация. Это как бы все немецкие университеты создали ДАД, чтобы мы работали за границей для них. И присылают таких, как меня, лекторов во весь мир. Нас 500 лекторов во всем мире, почти в каждой стране есть. Они помогают на месте организовать обмен. Стажування можна пройти за напрямками тваринництво, овочівництво, кормовиробництво, будівництво і не тільки. Для студента це унікальна можливість краще вивчити мову, ознайомитися із сучасними технологіями, стати конкурентоспроможним фахівцем на ринку праці. Такою можливістю скористалися Давид і Богдан, студенти 4-го курсу інженерно-технологічного факультету СНАУ. Разом вони двічі були в Німеччині і Швейцарії. В Германії, виходить, шеф обучил всему полностью, все, что на хозяйстве есть, обучил практиканта, чем заниматься. И сам лично уехал на отдых на неделю. И практикант занимался абсолютно сам полностью всей работой. То есть они будут абсолютно вам доверять и обучат всему, что только умеют. Также вы познакомитесь с самыми новыми передовыми технологиями молочного производства, овочевництва, это если в Швейцарию поедете. Ви також будете працювати з технікою, дуже багато, культивація або оренка. Це дає вам шанс, уже коли ви приїдете в Україну, бути на декілька сходинок вище на ринку праці серед наших працівників. Анна Богданова також протягом 4 місяців проходила стажування в Німеччині. Тепер готується до співбесіди, щоб стати студентом престижного іноземного вишу. Зі студентами коледжів ділиться враженнями і порадами. Я взагалі по спеціальності фінансист, но я работала з коровами, мене учили делать уколи коровам. Тобто, спочатку це було дуже страшно, но ничего, все возможно. Также мене учили їздити на тракторах, на больших тракторах, на маленьких тракторах, даже без опыта вождения, без прав, то есть никаких проблем. Я вам советую не бояться ехать, то есть уже ехать, когда я еду во второй раз, у меня уже нет такого страха, как первый. Після розповідей про стажування за кордоном молодь, яка планує вступити до СНАУ, проходить пробне тестування з англійської та німецької. Його результати показали, що високий рівень знань мають 7 студентів Охтирського коледжу і по 6 з Маловисторобського та Руменського. Оксана Цибуля, Максим Ткачов, АТВ. Зустріч весни із запашними млинцями та веселими піснями у Сумах святкуватимуть Масляно. Які заходи готує міська влада для сумчан – дивіться далі. Масляно для сумчан традиційно влаштують у парку імені Кожедуба. Цьогоріч гуляння пройдуть у суботу, 17 лютого. З 10-ї ранку почнуть працювати торгівельні майданчики, де усі гості свята зможуть скуштувати млинці на будь-який смак. Об 11-й стартує театралізований захід. Для любої категорії нашого населення, як для малечі, так і для дорослих, будуть ігрові програми, веселі старти. Не обійдеться без спалення опудала. Це така традиція, без якої масляної ніхто не уявляє. Також буде і фаєр-шоу. Ну і обов'язково також улюблений такий атракціон – це спортивний блок «Сумські богатирі». Так що, чоловіки, хлопці, готуйтесь. Сумчан розважатимуть піснями і танцями. А народні гуляння поєднають із благодійним заходом. Волонтери будуть пригощати гостей варениками та млинцями, а постільну допомогу воїнам та ветеранам АТО городяни лишатимуть у спеціальних скриньках. Вони будуть залучати інші громадські організації, навчальні заклади для такого гарного, позитивного, якраз благодійного аукціону. Ми будемо раді всіх сумчан бачити, щоб вони долучилися і кожен віддав частинку свого серця для наших воїнів. Масляна або сирний тиждень почнеться у наступний понеділок, а завершиться прощеною неділею – 18 лютого. А вже з 19-го почнеться Великий піст, який триватиме до Великодня – 8 квітня. Тоня Борзеленко, Сергій Метенко, АТВ.
На цю годину у мене все. Новини ви завжди можете знайти на сайті каналу www.atv.sumy.ua. Далі ж для вас прогноз погоди. Залишайтеся з ATV.